Олена – багатодітна мати, має трьох доньок. Із молодшою прийшла до мультицентру, аби переоформити допомогу. Талон, електронна черга, розмова зі спеціалістом – на все це витратили приблизно 15 хвилин. А раніше доводилося чекати з годину, каже жінка. Я сюди можу добре під'їхати на трамваї, плюс тут спуск. Вот мне очень понравилось, что я могу с коляской вот так вот заехать к специалисту, то есть ребенок рядом, что... а там приходилось оставлять, ребенка вытаскивать. Пані Ніні, 82, прийшла, аби дізнатися, чому в комунальних платіжках повні суми до сплати, без пільг. Та пенсіонерці пояснили, вся інформація буде надходити у СМС. Об'яснили мені зараз добре. Посидиш, віддихнеш і знову підеш. Одна з установ, що розмістилася в соціальному офісі управління соцзахисту. Тут містяни можуть оформити допомогу при народженні дитини, малозабезпеченим сім'ям, субсидію чи пільги. Крім жителів Лівобережжя, в мультицентрі обслуговують переселенців. У нас по району 37 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Да, ми надаємо статус переселенця, тобто довідку, а також надають заяву про отримання соціальних пільг, компенсацій. А по сусідству – ЦНАП. Тут теж надають безліч послуг. Це земельне питання, це реєстрація місця проживання, це послуги з будівництва, послуги реєстрації нерухомого майна. Також у мультицентрі можна оформити ID-картку. Черга вже на грудень. Наразі надійшли перші готові паспорти. Люди приходять за попереднім записом, з повним пакетом документів. Ми приймаємо заяву-анкету, передаємо до Державної міграційної служби, вони вже оброблюють і потім результат передають нам, і ми видаємо людям. Наприкінці листопада тут планують розпочати роботу щодо оформлення закордонних паспортів. Та вже незабаром у соціальному офісі запрацює районний пенсійний фонд і сервісний центр МВС. Ольга Григор'ян, Сергій Чакригін, інформаційна програма «Дзеркало».